Добрий вечір. Ми у прямому ефірі і ви дивитеся програму «Під абажуром». Я вітаю вас з Днем Державного прапору України. Одразу от хочу просто поділитися з вами своїми емоційними враженнями. Я сьогодні зранку дивилася телебачення, дивилася підняття Державного прапору України на Софійській площі в Києві. І ви знаєте, під час цього перегляду в мене просто на очах були сльози. Я не знаю, я потім собі замислилася і я зрозуміла, що... Ну, дуже боляче якось Україна виборює цю свою незалежність, Оце, ці події, які зараз відбуваються на Сході, за цей жовто-блакитний стяг, за цей державний символ хлопці гинуть, ем, гинуть за Україну. І, і не тільки хлопці, та й звичайні люди теж йдуть на якісь такі кроки е, от під цим прапором. І е, отакі емоції, і разом з тим, напевно, якась і гордість теж, але дуже сум'яття, дуже багато різних емоцій. І, напевно, це вилилось такий шквал якихось сліз. Ну просто ділюсь з вами, от як з рідними. Але е, хочеться сьогодні все ж таки пригадати деякі... Моменти от становлення незалежності, і, зокрема, коли от у Хмельницькому на державній установі в радянський час з'явився прапор. І багато різних речей от того часу. І те, як сьогодні, О, ця людина, яка у мене в студії, зараз я вам скажу, хто це, сприймає взагалі здобуття незалежності. Як він дивиться на ті здобутки і на ті речі, які... Ну, можливо, не зовсім є приємними. Людина дуже цікава і е, дуже емоційна. Ну, давайте я вже буду представляти вам свого гостя. Це Іван Васильович Бухал, е, колишній міський голова е, у 1980-90 роках, е, почесний громадянин міста Хмельницького. На сьогодні є він головою Асоціації громадських організацій і е, також громадян Народна сила Івана Васильович. Я вас вітаю. Дякую дякую за запросини. Іван Васильович, ви хочете щось сказати на початку? Так? Ні, я... так? можна, можна <рес> я, що знаю, скажу. Давайте спочатку все ж таки от той період, коли на, на будівлі Хмельницького міста конкому з'явився синьо жовтий стяг. От, пригадайте, як ви до того йшли, міська рада як до того йшла, що це був за період? Ну, по-перше, я хочу нагадати, що 50 років я, як і багато моїх таких мого часу людей, 50 років я жив у Радянському Союзі. І для мене, як і для батьох, це був серйозний епізод в житті. Це просто епізод. Це були різні емоції в той час, але я був підготовлений. Ще коли в школі вчився. Я родився на Лівому березі під Києвом. Так. Мати моя так спілкувалась з вчителями, школа в нас була середня, і ми багато знали. А я, в мене такий характер був і є такий зараз, все піддавати сумніву. Якщо щось кажуть, я повинен піддати сумніву, перевірити, сказати так. І коли нам мати читала тихенько, тихенько, на долівці лежали, от. При свічці читала Кобзаря, вона багато знала про Леніна, про царя, а покрок Кобзаря взагалі. І тоді, коли якась подія виникала, коли вже оце почали там, ну, захід, захід, воює, Бендера і все таке, мені цікаво, а що, хто це такий? А чому? І я цікавився і тоді ще. А у вас і... був доступ до такої літератури, бо тоді не дуже Хо... знайдеш. Власне. Значить, е... Доступ який тихенько, от кобзаря ми читали так. Да. Да. А мати розказує. Мати розказує. Там війна ж, воюють на заході. Ви, ну, власне, Стиві... говорите про Степана Бендеру. Да, про Степана Бендеру. А чого? Тоді в радянський період це називали ворогами, і все, все, от їх треба бити. І били, і били. Ну то, то була війна. І тому я це сприймав, сприймав, і той прапор я сприймав ще тоді. І коли, тобто, от, а ви з маличку взагалі в родині він був, взагалі воєнний? Не його, було в родині, де не ви його, було в, в родині. Ну як, коли критикують цей прапор, а я підростав, то що це таке на мене цікавило? Чому жовтий, чому блакитний? Я цікавився багатьма речами, багатьма речами цікавився, особисто цікавився. І коли я не думав, що я колись стану головою, і тут не думали, тим більше, що розвалиться Радянський Союз. І тоді, коли виникло у нас питання, а я був міським головою, коли ця пройшла революція, долой, давай прапор, давай гімн, давай декрет про владу, і ми це приймали. І я легко міг сприйняти оцей новий прапор. Перехід цей да, перехід, тому що я вже багато знав про це. А от як зробити і я міг вплинути на процес? От давайте поставимо. Як вам вдалося переконати міську раду? Чи ті події, які відбувалися в Україні, коли, вони самі вже на залишили. Ми оголосили це про прапор ще не було. Ще минуло на Верховній Раді. Закону про прапор не було. Так. Я був і залишаю законопослушним. Да, я вірю в цей прапор, знав, що він буде. Але я не міг просто сказати: от давайте поставимо, як поставили у всіх обласних центрах і поставили в Києві, вже два рази його зараз вкрали. Да? Так, до речі. так угу. от. А давайте ми зберемо, от чого нам не вистачає і зараз, у багатьох випадках дуже серйозних, що ми не хочемо сісти за стіл перемовин. Та сісти і, можна, головне, почути да, один одного, да, розумієте? Да. Так от. Ветерани війни, які під тим прапором були, так. там був червоний, вони гинули під цим прапором. І вони, їх нелегко треба переконати. Силою можна, можна було поставити і все. Але у мене було і є, залишається. Я хотів би, щоб у більшості політиків було. а ну давайте ми запросимо. Круглий стіл організуємо. Зі Львова, зі Львова, з Києва Іванович, і давайте... У нас не так багато часу. Дивіться, ви зібрали круглий стіл, так? Між він, собою. Він, він діяв не просто один раз. Ми не, не впливали на процесі. Я як голова не впливав. А ну, давайте, ідіть. І саме головне, у всіх обласних центрах стояв прапор. У нас Ще не було. тільки тоді я вірив в те, що він буде. Угу. І щиро вірив. Але давайте, і коли переконались, до речі. Цей прапор ставили у нас після того, як закон про прапор прийнят на Верховній Раді і вставили ті, які О, це заперечували. Це року. Да, так, Заперечували, які заперечували, були проти, але знайшли порозуміння. Найшли консенсус, що це наш прапор і разом вже да, вони поставили. Да, да Разом ставили Іван Васильович, Я перепрошую, ми працюємо в прямому ефірі, і якщо вас цікавить ця тема, або ви хочете поділитися спогадами взагалі стосовно е, синьо-жовтого прапору на Хмельниччині. Можливо, ви пригадаєте, коли він був раніше поставлений. Наскільки от я знаю, е, десь ще у му році, навесні го року, він був поставлений не на державній структурі, а був поставлений на вишці, говорили мені розповідати дали свідки, був поставлений свого часу на дитячому світі, на тій будівлі також. От. Але з'явився у Хмельницькому. Давайте, знаєте що, от, цікава дата сьогодні, 23 серпня, День Державного прапору України. Взагалі і історики, і очевидці говорять про те, що насправді ну, офіційне є твердження таке, що ця дата прийнята через те, що свого часу, коли от була пора з флаг занесли прапор цей занесли до Верховної Ради, але насправді, 23 серпня засідання Верховної Ради не було, було от якраз 24 серпня. І начебто ну, краще брати все ж таки цю дату. Але якщо ми з вами торкаємося, коли вперше з'явився прапор на Державній установі саме радянського часу, та, то це місто Стрий, якщо брати міста. Також у березні 90-го року у місті Стрию з'явився прапор на адміністративній будівлі. А якщо от ви говорили про Київ, то в них прапор от на Хрещатику, от перед Київрадою вони поставили 24 липня 90-го року. От Я вам говорю і впевнено говорю. Що в Хмельницькому Хмельницькому поставили прапор тільки тоді, коли був поставлений на Верховній Раді, коли проголосували за нього. А ці прапори вже в багатьох містах і в Хмельницькому вони стояли. А я, я говорю за державну установку. І цього треба під. Ну, притримувати цього угу. порядку, а про прапор, коли ще був радянський союз, ні, ні, я... ні, ви мене не зрозуміли. Ми маємо знати якісь певні історичні речі, розумієте, і які відбувалися в той чи інший час. А ви, от мені цікаві, дійсно, як міський голова, і як це відбувалося власне у Хмельницькому. Якщо пригадувати якісь такі епізоди, вже скажімо, от перед тим як е, була проголошена незалежна Україна. Е, коли і, і як доторкнулися ви до прапору? От, власне. Ну, коли ще був Радянський Союз, і ніхто не думав про розвал Радянського Союзу, і, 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 був останній з'їзд Комуністичної партії. Е, Я перший раз, тому що на з'їзд е, союзний не допускали таких мерів міст, тільки на е, респ республіканських. А то мене обрали делегатом на з'їзд. Це, Це був 28-й так? Так, з'їзд, який останній був. І от коли ми жили в готелі. Росія і йшла делега, делегація України, йде до залу засідань, uh -huh. а там на лужайки стоїть молода людина з прапором. Тут одразу що ж таке, розберіться, хто це таке, що це таке, що то та що це таке? І пошли розбиратися там. That's, хлопці. Мені здається, червень 90-го року. це було. Ну так, да, uh -huh. десь пішли розбиратися. І тільки до нього підійшли на цю лужайку. Зразу хлопці такі приходять, uh -huh. ну, захищали. Закричали, а чого ви прийшли? А він хотів сказати, забери прапор, це ж не узаконений. А йому хлопці сказали так, що він приходить і прямо там каже, а чого він не поглажений, і він, це, відійшов... це охорона? Та це ну, міліція. Це, ні, не міліція, а це хто? хлопці, які приїхали з прапором. І вони кажуть, да, ми погладимо тільки з поїзда, розумієте? Ага. І засміялись, але ніхто не викручував руки. І тоді я і тоді чув, коли я побачив на з'їзді, як шов з'їзди до речі. Про з'їзд ви ніде не прочитаєте. Тому що коли там почали Горбачова називати ви фашист, на з'їзді робоча називається ви фашист, коли ліді виступає і говорить, що ви тут нам басні розказуєте. А ну давайте всі члени Політбюро на трибуну. Не треба нам че з пісні співати. І коли членів політбюро всіх пропустили через трибуни, я заупав, міністр оборони, я заупав, Йому тут в першому ряду уколи робили, що то обстановка була, розумієте, обстановка. І про неї треба б знати, треба бачити і чути, і як воно було. Тому от моя категорія особисто відноситься до людей, які слухав, чув, пропускав через себе і мав право заперечувати. заперечував. Достатньо тільки, коли на з'їзді сказав Горбачову, Михайло Сергійович, оце зв'язок партії з народом, на русскому сказав. Це лапша на уші народу. Народ у нас розумний, Він, Вам може, дали слово, японці, чи це місця змістить? Японці сказав? за пропозицію нашого народу валютою платять. А ви нас не слухаєте, це я кажу, ви нас не чуєте. Він вас почув тоді, чи да, не ну, вийде? Я і говорю, да, да от так, ось так, от давайте. Я говорю, давайте ми ще е, працював неділю. Давайте ми звернемось до народу, 5600 делегатів. Давайте хай кожен задасть питання, ви дайте відповідь. Да ви розумієте, як це так, 5600 людей, дати відповідь. Я кажу, так у вас 6000 відповідальних працівників в Москві. Гришков помог. Гришков вирвав мікрофон і сказав: а я дам відповідь, якщо до мене звернеться. Це ситуація, ситуація, яка була, і тому таких людей з такими е, роздумами, з такими думками було багато. Я Іван Васильович, ви на той час були комуністом, але ви були прихильником власне тих ідей. В'ячеслава Чорновола. Ви знайомі були з ним? Да, я. Я колись був в командіровці, в цікавій командіровці. Це про її треба було знати всім в часи Радянського Союзу, коли на Косигіна написав перший секретар Якутського крайкому, що ви це нінавидите. там свій термін. Я, да, я скажу, ви наш край, ви не любите край, ви боїтесь нашого краю. Це написав комуніст Косигіну. І от тоді я був включений в команду розібратись а, ви поїхали? і поїхав в Якутськ, в складі делегації, і там, десь далі від Якутська, ще 200 кілометрів на півні, на північ. Є посілок Моксоголок, цементна піч там крутиться. І от я там був дві неділі, познайомився з людьми, які прекрасно знали Чорновіла. Він тут на виселки був. І я пішов до них. А ну розкажіть, як ви спілкуватись. Кажуть, да це чудова людина. І мені навіть сказали, ви знаєте, що прокурор Якутська. Звернувся до прокурора Генерального Радянського Союзу, що відпустіть, дайте йому волю. І тому я тоді ще про нього знав. І коли він очолив рух, я був комуністом, я не був в ангарі ангар руху, але я, так у мене наснага появилась, написав тоді, така радянська судьба, що будували покоління. Отух під гаслом, він ганьба, збудоване стала камінням. Комуняку на гілляку із ним прийшов народний рух, це гасла. Угу. Поки шукали ту гілляку, народний рух уже й затух. Кравчук прийшов хоч комуняка, то хитрий лис мовити вмів. Забули знов про ту гілляку, він до кравчучки нас довів. Так от я тут зупинюсь. Помилка була наших людей. Що ми обрали Кравчука першим? Чорновола треба. Треба було Чорнов... Чорновола. Тому що я потім познайомився ближче з ним. Був цей е... конференція? Ні, ні, ні. Він, е... Він правильно поставив роботу. Він бачив об'єднати Україну захід схід. Не використовувати електорат як Кравчук, а ну давайте спочатку захід, а потім схід і потім так. Маніпуляції приводили. А треба було, як він діяв, з кушнарьовим разом. Я був на одній зустрічі. Кушнарьов Я... – це Харківська, так? Да. Я Обла. був знайомий з ними, ми навіть дружили з Кушнарьовим, це, це глиба була, але він теж розумів, захід, схід, ми люди. І тоді Чорновіл зробив так, на дві неділі бере. Угу. З кожної області по 5-6 чоловік у Львів і живуть живуть шахтарі у шахтарів на квартирах і вони розуміють, що ми ж українці, Це ми ще нас було держава Україна зараз держава. І mm. оце ми не зробили і зараз, і не пізно зараз зробити. Я пропонував, що Хмельниччина на межі збруч ділив нас захід схід. І зараз треба зробити оце круглий стіл, об'єднати. Я просто знаю і Донбас. Понимаю? Тому я перші сіняки там, перший мозолі отримав в Донбасі. І я знаю, ви ж після і школи та, та, там працювали. Ну давай в страні Угля поїхав, там теж гасла були. Тому е, і зараз я прихильник того, що багато перемовин треба вести. Я от був колись е, на, е, на в Америці. А ви бачите, от ви розумна, мудра людина, ви бачите, як розв'язати цю ситуацію. Так, я бачу, а хто як? нас слухає? Так, от слухайте. От треба перемовини провести захід, скіт. Це наші люди. Тож Хо, скажіть, будь ласка, хто скаже, чому це кучмі довірили вести в мінські переговори? Це перше. А чого вони закриті? Та да ці перемов... перемовини треба, щоб ми чули, яка позиція тих, яка позиція тих. До, до речі, у нас громадська організація є багато біженців з Донбаса. Ви послухали їх, що вони кажуть. Що вони кажуть? Вони засуджують оцей сепаратизм. Засуджують. Дайте нам можливості вернутися і ми будемо. Ми, ми в Україні 96%, до речі, я і зараз спілкуюсь з тими головами міст, коли ще було в радянський період, і в тому числі в Маківці мер, от недавно помер. Він каже, Ваня, 96% людей хоче жити в Україні. Розумієте? Так от я і зараз кажу, от у мене був такий конфлікт з одним, в одному класі займалися і піднялись десь нагору, я як подивився, природа, як хочеться вірші писати, а він, а що, якщо плюнуть вниз? Розумієте, то от парадокси, да? але це позиції, а потім вони зближаються. От ми недавно по Хмельницькому второго промпланта про Дійсне Ну було тоді кругли, з нелендами окремо так повернемося. Так я до чого не воду. сьогодні. Ні, я знаю, а, але там були позиції полярні, і то з а то виступив для чого воно потрібно. Одну війна, а другий виступив за той, Говорить: навпаки, що ти кажеш, війна війною. А що наші діти в Вінницю на фонтан повинні їздити? чого наші діти десь їхати в парк. Давайте в Хмельницьку. Іван повинні. Васильович, дивіться. Державні атрибути у нас є. Незалежна держава у нас є. Конституція у нас є. Що не так? Не так. Ніхто не займається економікою. І саме головне, продовжується карта Захід-Схід. Ми, слав'яні, є різні люди і там, і є різні там. Об'єднати Україну і об'єднати Захід-Схід. І ото, от що сьогодні е, там прут на, то, на е, Степана Бендеру, понимає, там тих, А вони, як розібратися, треба головне, що зробити. Було, був гріх. Били, воювали. Якщо б повернутись до турки, і татари, і скіфи тут воювали, вбивали, але поставити хрест, сказати, встали на коліна, припинимо всі війни, давайте об'єднаємось, давайте потенціал України, ви розумієте, я був працював в Його 10 років, коли я міг там залишитись, але при такому потенціалі в України, щоб люди бідували, розумієте, да це, це ні в якій ворота не йде. Тому і до пам'ятника Шевченка йдуть. Менше йде тих, хто мурує, а хто руйнує з неситим оком, і всі клянуться перед, перед Шевченком, а висновків не робить. Уже такі несите око, що в домовину не влізе все, що за тим неситим оком. Тому нема перемовин, засоби масової інформації виконують функції такі, знаєте, команду дали, будь-здоров. Ну, от, зараз вже намагаються да, якось так, не так, намагаються, але... коли я сказав, от ми громадська організація, ми збираємося, обговоримо питання, якщо. І коли виникло питання, я сказав, так ви скажіть, ми дивіться в АТО, скільки перечислили грошей, ми дивіться, скільки конкретних справ Ну це робили. Потім Іван да, Васильович, да. хочеться, да, все ж да. таки цей день, щоб ми говорили, знаєте, я от пригадую випадково, до речі, коли от готувалася до цієї програми, побачила одну фотографію, і от у нас просто програма йде до завершення, і в якості такої, можливо, усмішки на ніч я хочу вам її показати. Це скульптура. А Іван Васильович зараз нам розкаже взагалі, що це таке, і чи правда то воно чи ні. От ми маємо зараз ні, давай режисера, попрошу першу ту фотографію, де просто стоїть скульптура, яка протягом 30 років да, знаходилася перед Верховною Радою. От і ми тут бачимо робітника і та? От, І зараз ми можемо подивитися фотографію, як Іван Васильович того часу, десь приблизно йому там 45 років зустрічається зі Щербицьким. Ви бачите, Івана Васильовича. Та? А тепер ми дивимося фотографію, де е, ми можемо побачити власне голову цієї скульптури, ту першу, яку, будь ласка, покажіть там. І Івана Васильовича. Тобто ми бачимо, що е, герой цієї скульптури Іван Васильович Бухал, наш колишній міський голова. Ану, розказуйте, що це таке. Я не знаю, звідки така інформація є. а е, сказати, сказати правду, як Шевченко казав. Сказав би я правду, а що з неї буде. Вона, вона мені <хитрились> завадить, а попами людям однаково буде. Так, да, дійсно, було це. Було це з ноба. Я упирався довгий час. А ви позували, так що це був за архітектор взагалі? Це зноба, був зноба. скульптор з ноба. Він такий був, каже, якщо їде в тролейбусі або в метро, він міг по рукам, по діям побачити, ким ця працює людина. І от я працював кочегарів, я е, працював муляром, понимає, руки от такі він побачив. Мене, що і, ви тут... робочий, так? да, і каже, так ви то випадково стали головою військово, ну ви работяга. Да. І ця дівчина з Полтави ще була, і в мене сказали, що так, Іваносіль, треба поїхати. От і так, от так, так. Ну і на останок нашої програми я б хотіла, щоб ви звернулися до наших глядачів з тим, що бажаєте, з тим, що у вас зараз на серці. Ну що, шановні хмельничани, я вже е, як та вишня, черешня в мамі на городі, <свісна> стара, стара, <свісна> <свісна> а кожний ну, рік цвіте. Але, шановні хмельничани, дійсно є дата, серйозна дата створення атрибутів власті влади. То і Конституція є, і є наша держава, але, на жаль, не у всіх свято сьогодні. Є люди, які бідують, яким треба ще зробити. Але я хочу сказати, от, що надія є, і вона не умре у нас. Ми повинні пережити цей час, він дуже складний. І не все сьогодні залежить від тих, хто керує. На жаль, а і від нас багато залежить. Тому я все-таки бажаю вам всім хмельничанам ну, витримки витримки, спокою. І без, е, коли е, треба йти до, до урни, то треба думати, ми не допустили б помилки, от, то і в нас би інша держава була. І вона буде. Хмельницький, якраз Хмельницький, Що ви я маєте хочу на увазі, сказати. На Хмельниць... я все ж таки запитаю, Помилка в чому? Що за інша держава? Що ми не обрали, не обрали а, шлях, шлях. До речі, от я був на з'їзді, коли, коли Єльцин. Знаєш, в Росії зараз повертається до ГКЧП, це, це, це Янголи вже ГКЧП. І вже партію створили, вже ми. Ну, за ми зараз вийдемо з ефіру вже все. На жаль. Але ми багато ще могли говорити. Так треба більше розмови, Круглі столи. Давайте. Про Хмельницький треба говорити, який я влюбився, який я в 50 років вже живу, і не хмельничани, не бачать, які перспективи у нього є. І разом треба підняти Україна Україною. А складовою є місто Хмельницьке, яке може задавати... Усе починається з маленького. Я вам щиро дякую за участь. С у програмі під абажуром» і хочу подякувати нашим глядачам за те, що ви були разом з нами. Та що ж хочеться дійсно віри, надії, любові у те краще майбутнє України. Побачимося завтра. Іван Васильович, взагалі, ви якому що святкуєте Днізалежності? Дні незалежності. Дні? Дні незалежності. Якось ви святкуєте чи ні? Не. Взагалі нас нікуди не запрошує. Я не хочу це казати, наприклад.